Добрий день, сьогодні хочу розповісти свій відгук про крем для обличчя від Milk by Nature Camel Care. Тут 50 мл, як ви бачите, там три упаковки, два з них я закінчила, і третій повністю новий ще стоїть і очікує своєї черги. Це крем для обличчя з зеленим чаєм, і також тут є ще ресвератрол, якщо правильно називаю, і гіалуронова кислота. Тут збалансований pH 50 мл, дуже класно, що тут вакуумний такий дозатор, тобто не потрібно туди тягнутися пальцем, да, і брати з загального об'єму цей крем. Тут антиоксидантна дія, можна використовувати зранку і ввечері, після того, як ви очистили свою шкіру, і можна як основу під макіяж також. Я, якщо чесно, його використовувала саме в такий міжсезонний період, тобто не в саму зиму, а тобто після зими, або не влітку, а от саме такий період, от осінь, він ідеально для моєї комбінованої шкіри. Взимку його трошки не вистачало по зволоженню, а влітку я використовую трохи інші засоби, які ще менш насичені. Що він робить? Протизапальні властивості у нього є, і він дійсно тонізує шкіру. Мені подобався цей крем, тому в мене їх три штуки. Я два з них вже закінчила, один у мене ще стоїть, як вам сказала до того. І він, я думаю, що підійде і для чутливої шкіри, оскільки його буде достатньо для того, щоб шкіра була в гарному стані. І дуже часто на Хьорбі цей крем буває зі знижкою, тому можна замовляти з запасом, так як зробила я, наприклад. Він класний дійсно, він доволі непогано вбирається шкірою вашою, і також його дії вистачає на цілий день, і на нього дуже класно потім накладається макіяж. Рекомендую, дійсно класний крем, дуже зручний цей дозатор, гарна ціна, але варіант на зимку, я думаю, для комбінованої шкіри і для сухої шкіри це не варіант, оскільки його буде трохи не вистачати. Але на міжсезоння це ідеально, я думаю, для сухої шкіри влітку теж це буде непогано. І дійсно класний ефект від цього крему, гарна продукція цього бренду, рекомендую. Цікаво, чи ви пробували цей крем, якщо так, то наскільки наші відгуки співпадають. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал, і всім гарного дня. Па-па!